Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковочка посилки з Естонії. Така пакуночок величенький. Слава Україні. 2 євро. Ров монеток. 25 штук. І ще тут у нас мають бути інші монетки, теж євро. Ці монети я придбав в інтернет-магазині Банку Естонії. Кому цікаво, посилання на сайт я прикріплю в описі до відео. Вартість кожної монети дорівнює її номіналу, тобто 25 монет номіналом 2 євро в ролі я придбав за 50 євро. Звісно, плюс доставка і податок 5%. До речі, раніше, ще у липні 2022 року, ця монета 2 євро з написом «Слава Україні» була випущена в сувенірних упаковках. Дохід від продажу цих монет передається в Україну. Вартість такої монети в сувенірній упаковці складає 18 євро. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні!